Гра 3 на 3 і четвертий гравець у запасі. Тривалість боротьби лише 10 хвилин, однак цього достатньо, аби продемонструвати і потенціал, і техніку команди. Популярний баскетбол «Шабля» об'єднує все більше учнівської молоді. Дуже він перспективний в місті через те, що зараз у нас в Луцьку з'явилося дуже багато майданчиків на вулиці, він в основному проходить в літній період. Через те, я думаю, що цей вид баскетболу має дуже хороші перспективи. Такі змагання – це можливість кожному учаснику в майбутньому займатися баскетболом професійно. Для кожного спортсмена, майбутнього спортсмена, це є запорукою того, що твоя домашня команда є на місці і є можливість свою кар'єру професійну продовжити відразу тут. Ілля – наймолодший гравець, але уже найвправніший снайпер. За 3 роки участі у баскетбольній шаблі хлопець здобув реноме кращого з дальніх китків. Тренується постійно і наполегливо. В майбутньому бачить себе у професійному спорті. Всі команди то стають і сильнішими, і все сильнішими. Ми попали в чвертьфінал ігри. В нас команда також сильна, кожен день готувалася до цього. Вперто прямує до перемоги і команда Луцького ліцею 28. Позаду вже 5 ігор і стільки ж перемог. Сьогодні теж здолали свого найсильнішого суперника – команду 26-ї школи. Було складно, але ми стояли на тому, щоб нам перемогти. Ми хочемо зайняти перше місце, щоб ліцей знали, що таке ліцей. Та сьогодні ліцею дістається переможне 2-е місце. На 3-му баскетбольна команда військового ліцею з посиленою фізичною підготовкою першість дісталася учням 19-ї школи. Вікторія Притулюк, Олександр Садовник, 12-й канал.